Як уникнути мізків холоду в цьому вузлі? Там взагалі немає ніяких проблем, по якій би системі ви не формували собі мансарду, виходить так, що основне утеплення йде ось тут. Зараз по останньому ДБН вам потрібно двойне, хлопці, не одинарне вже перехресне, а двойне перехресне утеплення. Тобто спочатку ви робите брусочок, наприклад, в цьому напрямку, робите утеплення, а потім ще брусочок в цьому напрямку. І знову робите утеплення. А тепер подивіться, де знаходиться ваша кровільна скоба і маурлат. За утеплювачем. Зрозуміло, чому треба робити перехресне утеплення вниз, а не вверх. Тому що коли ми робимо вниз, в нас цей вузол виходить краще, тепліше. А якщо ми будемо робити перехресне утеплення ось сюди, ну тоді нам треба ще оздоблювати оцей вузол, щоб тут було місце або деревом обшивати, або щось покласти ще додатково там і так далі, тому подібне. Зрозуміло? Ось. А так ми пароізоляцію зробили, все, там все холодно, сухо, і нехай воно там собі працює. Йдемо далі.